Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «У деталях». І сьогодні ми обговорюємо поточну політичну ситуацію в країні. Зокрема, будемо говорити і про плани Верховної Ради на цей тиждень. У нашій студії народні депутати України. Від фракції «Блоку Петра Порошенка» присутній Борислав Розенблат. Доброго дня. Доброго дня. І від фракції політичної сили «Об'єднання Самопоміч» Руслан Сидорович. Вітаю вас. Доброго дня. Під час погоджувальної ради найчастіше сьогодні наголошували на двох пріоритетах для країни – це мир і стабілізація економіки. От на вашу думку, протягом цього тижня які кроки має зробити парламент по кожному окремому напрямку, пане Бориславе? Да, ну, дуже така була палка погоджувальна нарада, і багато було питань винесених на завдяки іменно питанню війни і миру. То, що я чув, як людина, яка просто була присутня на своїй нараді, дуже багато було законопроєктів і внесено до другого читання про посилення відповідальності військовослужбовців під час військових дій. Друге питання було внесено про податковим комітетам про забезпечення поставок обладнання і там все те, що треба для наших військових потреб із-за кордону, тобто, щоб ці продукція була, якби так, побистріше проходила митні всі процедури. Це йдеться про волонтерську, зокрема? Ні, волонтерська – це окремо, а це було для нашого військово-промислового комплексу. І те, що я чув, дуже було багато питання іменно до суддів. Тут ми розглядали питання про посилення на справедливий суд. То, що було, і дуже багато було питань, це питання від БЮТа, внесення змін до бюджетного кодексу для того, щоб прийняття було місцевих бюджетів, тому що сьогодні в селищах і містах не можуть люди деякі питання вирішити, тому що не все врегульовано, як воно було, ну, для них важливо. Особливо, от я знаю, навіть по Житомирській області у нас питання є не врегульовано по санітарному транспорту. У нас другий місяць люди не отримують зарплату, тому що коли робили бюджетний кодекс і розглядали медичні заклади, не включили це підприємство до бюджету. І сьогодні вже два місяці люди не отримують заробітної платні. Розуміло. Пане Руслане, ваше бачення пріоритетів на цей тиждень? Ну, на сьогоднішній день щодо ситуації на Сході, значить, те, що вже зробив заяву наш керівник фракції пан Олег Березюк, нам необхідно добитися від Заходу допомоги Україні у вигляді поставок озброєння. Тому що очевидно всім на сьогоднішній день, що та зброя, яка є в нас в розпорядженні, на превеликий жаль, не в стані зупинити агресію, дуже потужну агресію, яка постійно має підпитку зі Сходу. І тут ми повинні називати речі своїми іменами і бути послідовними. Верховна Рада вже назвала, хто є головним агресором. Ми визнали, що Росія є країною-агресором. Кожен гуманітарний конвой, прибуття кожного гуманітарного конвою супроводжується в наступному посиленням наступу і посиленням обстрілів. Ми прекрасно розуміємо, що в таких гуманітарних конвоях, очевидно, що знаходиться, оскільки, знаєте, прослідковується дуже чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Мене тішить більш конкретна риторика, яку ми чуємо в першу чергу від представників уряду Сполучених Штатів Америки. І ми все ж таки маємо велике сподівання, що найближчим часом необхідне настільки рішення для України в частині надання того необхідного озброєння, яке потрібно для зупинки в першу чергу агресії, воно буде вирішено. Питання перше. Питання друге. Щодо ситуації по прийняттю, по просуванню, я би так сказав, законопроекту про справедливий суд. Значить, у нас на комітеті було прийнято рішення, що президентський законопроект 1656, він повинен стати базовим. На основі цього законопроекту ми напрацьовуємо спільну позицію. Відбулося вже засідання минулого тижня робочої групи. Однак, я би все ж таки застеріг від занадто швидкого прийняття даного надважливого законопроекту, тому що в рамках кількох днів опрацювати тисячі тих правок, які є подані, якісно опрацювати, їх неможливо. Якщо ми спробуємо прийняти цей законопроект у найближчі дні, я дуже сильно побоююся, що маса необхідних моментів, вони залишаться поза увагою, адже опрацювати таку кількість правок, і я хочу відмітити, що цілий ряд тих поправок, які все ж таки подані, вони є слушними, вони здатні забезпечити
більшу незалежність суддів, вони здатні забезпечити більш адекватну і правильну відповідальність, тому що дуже важливо, щоб відповідальність дисциплінарна суддів, вона була чітко прописана законом, і той, хто порушить закон, я маю на увазі суддів, вони були притягнуті до відповідної відповідальності. І абсолютно підтримую свого колегу, значить, необхідно приймати відповідні зміни до бюджету за результатами переговорів з Міжнародним валютним фондом. Це дуже необхідні речі. Єдине, що в нас є величезне прохання до представників уряду, які презентуватимуть відповідні зміни, щоб вони були презентовані нам, депутатам, якомога швидше, для того, щоб ми мали час ефективно, нормально їх відпрацювати, для того, щоб ми не повторювали бюджетну ніч. Тому що я боюся, що суспільство другий раз прийняття такого бюджету не сприйме. І тому ми повинні ці всі речі відпрацювати спокійно, фахово, для того, щоб кожен депутат, віддаючи свій голос, міг будь-якому виборцю пояснити абсолютно вірно. Я хотів би таки додати, що сьогодні на Погоджувальній раді присутній був віце-прем'єр-міністр Кириленко, і він оголосив, що, як і уряд обіцяв, 15 лютого будуть внесені деякі поправки, ну, в зв'язку з тим, що ведуть дуже тяжкі перемовини з Міжнародним валютним фондом. І він просив пана Гройсмана наприкінець місяця ще провести додатково в неї планову бюджетну сесію, для того, щоб ми дійсно врахували всі ті поправки, які повинні бути. І ми вже до Міжнародного валютного фонду якби вийшли з усіма тими законами, які вони від нас очікують. Але попередньо встановлений термін до 15 лютого не виконується. Чого не виконується? Ні, я думаю, що будуть у нас якісь вже на цьому тижні деякі закони. От, наприклад, сьогодні закон 1580, це пан Галасюк вніс, це наш комітет якраз його розробляв. Це урядовий законопроект, але ми його доробляли. І він на друге читання був запланований практично на березень, але сьогодні ми просили його внести на цьому тижні пленарному, тому що він дуже потрібен бізнесу. Це закон дерегулювання бізнесу, який скасовує там низку і ліцензій, і дозволів, і всього іншого. І його дуже чекає сьогодні наш український бізнес, тому що ми обіцяли дерегуляцію, вона повинна існувати. Пане Бориславе, хочеться почути вашу думку з приводу того, про що сьогодні говорить весь світ. Усі чекають перемовин щодо українського питання. От чи, на вашу думку, що важливіше сьогодні для України? Постачання Сполученими Штатами озброєння і відвоювання своєї території, чи все ж таки мир, але із замороженим конфліктом? Ви знаєте, я би так не ставив питання, тому що сьогодні мир з замороженим продуктом або там якимось там терміном, це не є на сьогоднішній день мета України, і ми взагалі не погодимося мати якийсь заморожений конфлікт на території нашої країни. Для нас важливо мати мир, але стабільний мир. Перемовини дуже важливі, і ми сподіваємося на середу, але багато я і читав аналітиків, і багато тих, хто експертів сьогодні кажуть, що у Путіна немає сьогодні плану на подальші дії, тому він буде діяти в залежності від ситуації. Але те інтерв'ю, яке він дав, якщо ви читали єгипетському якомусь там телебаченню чи газеті, я не пам'ятаю, там нічого доброго не йшлось про Україну, він постійно, була риторика «українська хунта», карательна операція і все інше. Тобто я не бачу в нього таке якби конструктивне налаштування на якусь бесіду. Я розумію, що наш президент робить все можливе і неможливе для того, щоб в країні встановився мир. Сьогодні позиція, ми не знаємо, до кінця Оланда і Меркель, тому що ну, вони приїхали до нашого президента, на слідчий день вони поїхали до Путіна. Всі вони поїхали, будемо вже, мабуть, в середу знати точно, але те, що все-таки відбудеться пряма зустріч між президентом, між усіма якби президентами, поки ще без Америки, це вже ну, теж досягнення, тому що люди можуть спілкуватися без посередників, без мобільних там, чи якісь там телефонів і все інше. Це ну, набагато краще, знаєте, як кажуть, худой мір, краще доброї війни. Пане Руслане, із попередньо із заяв президента Петра Порошенка і світових лідерів зрозуміло, що Україну намагаються змусити чи то до федералізації, чи до автономізації ДНР і ЛНР. Чи готовий парламент на прийняття таких рішень? Я не думаю, що парламент готовий до компромісів в частині розірвання країни. І я думаю, у складі України визнання.
Ну, ви розумієте, що таке федералізація? Ми повинні називати речі своїми іменами, і в певних моментах ми повинні вміти бути категоричними. Коли мова йде про державні інтереси, коли мова йде про інтереси нашої країни, ми повинні розуміти, що ніхто, окрім нас, нас не захистить. Якщо ми підемо на поступки, на поводу, вірніше, у Путіна, ми ж розуміємо, до чого це все ведеться. Це все ведеться для того, щоб нашу країну розшматувати по частинах. Тому ні про які, знаєте, квазі-чеченські сценарії, я думаю, мова йти не може. Тому що подібні заклики, коли ми чуємо від деяких наших західних партнерів, що давайте ми надамо на Сході їм якусь надзвичайно велику автономію і будемо їх годувати, бо там є наші громадяни. Правильно, там є наші громадяни, але ми повинні розуміти, чи та допомога, яку ми в такому випадку надаватимемо, чи буде доходити до наших громадян? Ні. Вона буде доходити до Плотницького, до Захарченка, яка призводитиме до подальшого їхнього збагачення, до подальшого розпалювання конфлікту, і вона абсолютно ніяким чином не зможе забезпечити встановлення дійсно порядку, відновлення економіки. Це далі буде, знаєте, така рана на тілі нашої держави, через яку кремлівське керівництво намагатиметься постійно розхитати ситуацію всередині країни і витягнути всі соки і так з ослабленої економіки. Тому є певні моменти, в яких я вважаю, що як парламент, так і все керівництво нашої держави повинно бути категоричним, і я вірю, що воно буде категоричним. Тоді, коли мова йде про інтереси наших громадян, нашої країни, я думаю, що ми зможемо наші інтереси відстояти. Давайте пригадаємо так само події на Майдані і ряд закликів, які йшли від певних наших західних партнерів. Хочу надіятися, що, звичайно, ці всі заклики тоді були з найкращих міркувань, але, звичайно, що Західна Європа боїться війни. І вона боїться війни біля її кордонів. На превеликий жаль, ми в даному випадку виступаємо буфером. Але це не означає, що ми повинні підняти руки, здатися і почати відступати. Тому що якщо ми почнемо відступати, то скажіть мені, будь ласка, а до якої міри ми повинні відступати? До куди? До Дніпропетровська? До Чопа. До Харкова? До Києва? Чи до Чопа? Розумієте? Тобто тут це є дуже... А наші громадяни де? Що, в Запоріжжі їх нема? Чи в Одесі, чи в Харкові, чи в Києві, чи в Житомирі? Пане Бориславе, а питання позаблокового статусу не може бути компромісним? Ви знаєте, я можу... От, це моя думка. Я не думаю, що вона там співпадає, може, з моїми колегами. Я все-таки хочу, щоб ніхто не забував, що в 94-му році 5 грудня ми підписали Будапештський меморандум. Я дуже пам'ятаю цей період, тому що я якраз був, ну, служив в Збройних силах України. Частина, в якої я служив, мала на озброєнні ядерну зброю. І я пам'ятаю слова свого прапорщика, який сказав, я кожен день тепер вспоминаю його слова, він казав, все, захисту більш нема. Тобто ця ядерна зброя, вона була якимсь чином, вона захищала країну. Тому що, ну хто посмів би сьогодні, якщо мала б Україна ядерну зброю, на нас навіть косо подивитися. Був потужний стримуючий фактор. Да. І ви знаєте, сьогодні, коли ми кажемо про якийсь позаблоковий, чи там якийсь інший, да, ми хочемо сьогодні йти в НАТО. Но НАТО сьогодні чи хоче Україну? Сьогодні Олан заявляє, що він не бачить сьогодні Україну в НАТО. Німеччина ще, ви пам'ятаєте, коли в 2008 році Україна мала вступити би в НАТО, вона тоді... Американська зброя може стати новим стримуючим фактором? Ви знаєте, може. І я думаю, що це дуже важливий важель, який і змусив сьогодні Путіна йти на перемовини. Тобто, те, що він об'явив на весь світ, що є Дебальський котел, а його не стало. Друге питання, то, що було, Америка заявила, що вона готова розглядати питання вже, і президенти чекають рішення про надання Україні зброї. Це стримало. І завдяки цьому Путін пішов на перемовини. Бо він розуміє, якщо українська армія буде озброєна високосучасним озброєнням, то якщо ми сьогодні старим озброєнням 70-х, 60-х років, там ржавим, вибачте мені, бо я знаю, в якому стані ми з лютого місяця, я бачив, коли приходили перші частини на Житомирський полігон, і ми їх зустрічали, я бачив, що наші хлопці йшли воювати. І якщо ми сьогодні даємо достойний опір на сучасному там озброєнні, яке сьогодні поставляє Росія. І якщо нам дасть сьогодні ще, ну, сучасне озброєння, то взагалі я, ну,
Знаєте, це може ми там, я пишаюся цим, але я думаю, що українська армія дійсно швидко вийде на кордони нашої України. І взагалі ми станемо тою країною, з якою будуть просто не те, що рахуватися, а яку будуть поважати. Бо поважають тільки силу. І я всім хочу наголосити, що поважають тільки сильних. Я ніколи не забуду слова, може, недоречно тут казати, але я все-таки киянка, Голда Меїр, коли вона сказала такі слова. Бажають ли мати справу зі слабим Ізраїлем? Да хто із ним буде рахуватися? Його просто розтопчуть, як ніхто. Його можна ненавидити, його можна там щось інше про нього казати, але з ним будуть рахуватися, тому що ця країна сильна. І сьогодні я теж кажу, що сьогодні Україна, і з нею будуть рахуватися тільки тоді, коли ми будемо мати силу, і ми можемо дати опір любому ворогу, який ступить на нашу землю. Таку оптимістичну позицію, як ви говорите, дуже також дуже важливо розуміти і усвідомлювати всім громадянам. Наш президент про це каже, і ми дійсно, як депутати блоку Петра Порошенка, просто наголошуємо те, що нам ті дійсно доносять. І ми бачимо сьогодні. Ви знаєте, я все-таки мешкаю в місті Житомирі, і це місто, яке дало найбільшу кількість військових ще в квітні місці, і наша 95-та доблесна бригада, і 30-та, і 26-та. І я бачу сьогодні, коли ці хлопці вертаються зі сходу, вони приходять на тиждень і сьогодні кажуть, не беруть так, ми підемо добровольцями. Бо люди розуміють, що іншої країни не буде. І якщо дійсно, я підтверджую, де ця межа, до якого піде Путін, де, ну, на якому, там сьогодні кажуть, ви там зупинися, відведіть свої війська, ми з вами будемо перемовини мати. Піде рівно настільки, наскільки ми йому дозволимо. Я пам'ятаю ці слова ще в квітні місці, да. Межа Іларіона сказала, да, Путін буде йти туди, докуди його допустить український солдат. Так що ми станемо на якомусь кордоні і скажемо все. Крапка. Бо тоді дійсно буде у нас якась можливість. Давайте до іншої теми щодо стабілізації економіки. Пане Руслане, як ви оцінюєте її сьогоднішні стани? Чи можна продовжувати все списувати на війну? Ну, дивіться, списувати на війну не потрібно, але з іншого боку ми повинні так само, на жаль, розуміти, що в будь-якій країні, в якій іде війна, це є потужним дестабілізуючим фактором. На це закривати очі теж не можна, тому що люди бояться, люди мають острах, люди бояться вкладати гроші в економіку. Знову ж таки, проблема з залученням зовнішніх інвестицій, тому що, ну, ви розумієте, просити іноземного інвестора, великого іноземного інвестора вкладати гроші в країну, в якій іде війна, він ж теж не розуміє, до якої межі може дійти, значить, чобіт бойовиків, які підтримуються Російською Федерацією. Разом з тим, це, звичайно, не може бути виправданням для того, щоб нічого не робити. Ми, звичайно, повинні вживати всіх необхідних заходів і приймати ті необхідні закони, які стимулюватимуть економіку. Але один з найважливіших факторів тут – це все ж таки є відновлення довіри населення, відновлення довіри бізнесу. В даному випадку це так само має дуже потужне значення для стабілізації курсу валюти. Тому що подивіться, що зараз відбувається. Далі продовжується колосальний відтік депозитів, як населення, так і юридичних осіб. Ніхто на сьогоднішній день в країні не довіряє банківській системі і боїться тримати заощадження вже не лише у гривні, а навіть і у твердій валюті, тому що ми бачимо, як банки падають один за одним. Тому тут дуже важлива є співпраця з Національним банком, з урядом, з тим, щоб приймати ті необхідні закони, які все ж таки зможуть вернути довіру. Так само дуже важливий тут момент не тільки отримання допомоги з Міжнародного валютного фонду, а правильного використання даних коштів. Для того, щоб не вийшло так, що нам кошти нададуть, ми їх проїмо, і далі знов не залишиться абсолютно нічого. Значить, тому по максимуму потрібно розробляти програми, коли ці кошти вкладатимуться в реальні сектори економіки. Тому це насправді є дуже непрості завдання. Це не є легко, це не є просто, але знову ж таки це не є відговоркою для того, щоб цього не робити. Пане Бориславе, ваше бачення економічної ситуації, зокрема, знецінення національної валюти? Ну, знаєте, ще під час передвиборчої кампанії, президентської кампанії, президент України, майбутній Петро Порошенко, казав, що війна не є перешкодою до реформ. Тобто є країни, які постійно воюють і постійно мають великі досягнення в економічному стані. Опять же, не кажу про Ізраїль, не кажу там про інші країни, але я сьогодні кажу про те, що сьогодні Україна, маючи такий великий потенціал,
І те, що ми не робимо сьогодні ніяких зрушень в плані реформ, це ну, катастрофа. Чому ми їх не робимо? Чому ми не робимо? Ви знаєте, ми постійно шукаємо, хтось нам щось зробить. Сьогодні я ну, от, не буду казати, там, сьогодні нарікають на питання там, голови Нацбанку Гонтарєва. От вона. Ну, до речі, експерти це гучніше говорять саме на непрофесійні чи неправильні кроки. Ви знаєте, я сьогодні не буду давати оцінку тільки їй, тому що вона якась складова всього економічного простору нашої країни. Вона не є сьогодні Гонтарєва і всі інші. Вона частина якогось механізму, який сьогодні працює. І може не так він, ну не можна сказати, що він добре, він взагалі погано працює, раз сьогодні такий у нас спад економіки і все інше. Так, да, війна війною, ми розуміємо. І 25% ми втратили валютного потенціалу, ви знаєте, що Донбас давав 25% виручки валютної. І взагалі там було 20% нашого ВВП українського. Але сьогодні Україна інша. І ми стали іншими людьми. То ми сьогодні готові, народ сьогодні готовий. Ми сьогодні затягнули паски, але люди готові сьогодні терпіти, якщо знають, що перед, ну, там попереду якийсь луч світа в цьому царстві. А сьогодні ви його бачите, цей луч? Ви знаєте, я не кажу сьогодні про ті кроки, що сьогодні там закон 1580, ми зробимо дерегуляцію і все, бізнес оживе. Я сьогодні взагалі от, хотів запитання там, до пана Гонтарєва, чому сьогодні, коли іде от така ситуація з банківським фінансовим сектором, чому сьогодні не дають гроші підприємствам для того, щоб вони мали якусь можливість кредитування? Чому немає в Україні кредитування? Чому підняли ставку, щоб не купляли долар? Ну, не питання цього долара, не питання сьогодні євро. Сьогодні інші підприємства і до мене звертаються. Ми бажаємо працювати, ми бажаємо створити робочі місця, але ми сьогодні не можемо. Тому що сьогодні куди не прийдеш, ну, під 30-40% проценти. Хто може платити? Який бізнес їх буде витягувати? І сьогодні я пам'ятаю, як в цьому випадку працювала американська система, як європейська працюють. Вони навпаки, вони наповнювали ринок грошами, дешевими грошами. Ви пам'ятаєте, що Японія взагалі зробила нульову ставку і сказала, беріть і працюйте. У нас такого нема. Ми навпаки робимо все для того, щоб воно було недоступне, щоб бізнес виживав, як ну, зможе. Ви знаєте, я скажу відверто, може, опять же, своя думка, і вона, ну, моя думка. Я не вірю сьогодні іноземним інвесторам. Не тому, що не вірю. Вони не вірять, перш за все, в Україну, тому що вони постійно бачили корупцію, постійно бачили якісь обіцянки. Ви знаєте, ніколи не забуду одного американського інвестора, який приїхав в Україну і каже, ви знаєте, перше два слова, які я вивчив ну, в Україні, проблема є завтра. Куди ви не звернулися, є проблема, а коли ви її вирішите, завтра. І так постійно він, тобто ніхто не сказав йому питання сьогодні, і нема проблем. Такого він ніколи не чув. І він 20 років вже працює в Україні, і як було, він каже, проблема і завтра. Українці до цього звикли так, і вже не помічають цього. Так от сьогодні я про що хочу сказати. Сьогодні я хочу, щоб дійсно нас чують багато урядовців, які сьогодні теж прийшли. Ми сьогодні є, як дали їм квоту довіри. Український народ їм дав квоту довіри через нас, депутатів. І сьогодні я бажаю бачити, що їхні реальні дії. Коли людина приходить і каже, ви знаєте, з завтрашнього дня ми встановлюємо такі-то проценти на банківські там, кредити для малого і середнього бізнесу. Підтримка? Підтримка. Коли сьогодні ми приходимо і кажемо, нема ніяких обмежень, працюйте, робіть. Сьогодні в Україні, на жаль, знаєте, ми про це багато кажемо. Ну, я хотів би вже бачити дії. Ви знаєте, наступає такий момент, коли ти вже не віриш словам, ти хочеш бачити дії. І я просто сьогодні звертаюся, як депутат Верховної Ради, як мажоритарщик, я кажу, люди готові терпіти. Але дайте їм надію. Дайте їм надію, щоб вони бачили дійсно, що попереду їх чекає робочі місця, робочі там якісь там підприємства, які будуть створені. Свої слова ви адресуєте в першу чергу уряду. Тільки уряду. Тільки уряду, тому що я рахую, що сьогодні нема питання. Сьогодні я кажу Гонтарєва, Яценюк, там Зубко, все інше. Це великий механізм української економіки. Сьогодні розділяти ми не маємо права. Дуже важливий момент це є все ж таки боротьба з корупцією, тому що це є, знаєте, така ракова пухлина на тілі усієї державності і всіх державних органів, всіх державних установ. Пане Руслане, чи продовжуються суперечки навколо призначення голови антикорупційного бюро? Ну, я би не сказав суперечки. У нас була невеличка дискусія у сесійній залі, але це була суперечка не щодо персони, а щодо процедури. Значить, законопроект був прийнятий. Нас, якщо я не помиляюся, на цей тиждень заплановано в другому читанні голосування по даному законопроекту. І хочеться вірити, що ми все ж таки це призначимо і ми найближчим часом отримуємо голову антикорупційного бюро. Разом з тим,
Нам потрібно не забувати, що не людина повинна будувати систему, а система повинна формувати тих, хто є всередині. Тобто ми повинні створити правильну систему. Якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, те саме антикорупційне бюро. Це не означає, що якщо ми призначимо там якогось Іваненка чи Петренка, прекрасного морального чоловіка, то все на цьому можна буде сказати, що всі наші проблеми вирішені. Значить, ми повинні створити всі необхідні механізми для того, щоб цей орган дійсно зміг ефективно боротися. Тому що ми вже неодноразово бачили в нас в державі, коли ми пробували боротися з корупцією, створювали якийсь черговий орган, і цей орган замість того, щоб боротися з корупцією, її, знаєте, очолював. Тому тут дуже важливо, щоб дійсно був створений правильний механізм. Дуже важливо, щоб як парламент, так і громадськість тримала під пильним контролем діяльність цього органу, для того, щоб ми допомагали і вказували цьому органу, з якими найгіршими корупційними проявами цьому органу потрібно боротися. Тому що це не задача бігати за керівниками там ЖЕКів, чи, знаєте, там іще за якимись там низовими ланками. Ця структура повинна викорінювати корупцію на рівні Кабміну, на рівні міністерств, на рівні вищих керівництв судових інстанцій, на рівні Генеральної прокуратури, на вищих щаблях державних органів. Адже, знаєте, риба гниє з голови. Нам потрібно ліквідувати корупцію на тих найвищих щаблях, тому що в тому випадку, якщо ті вищі щаблі, вони будуть абсолютно нетерпимі до корупційних проявів, то вони і не потерплять корупції на своїх низових ланках. Якщо на сьогоднішній день, будьмо реалістами, корупція в нас цвіте і пахне в дуже багатьох органах, і десь якийсь чиновник, знаєте, низового ланки дивиться, ага, ну там хтось наверху щось там, якісь неправомірні вигоди отримує, ну то, а чого ж я гірший, а йому можна, а мені ні. Це ланцюгом продовжується. І це абсолютно спричиняє ланцюгову реакцію. Я вже навіть не говорю про те, що там існують якісь там збори наверх, чи не існують, знаєте, я за руку не ловив, це є вже задача безпосередньо правоохоронців. Але всі ми люди, і всі ми ходимо поміж якихось реальних ситуацій, і ми розуміємо, як воно на сьогоднішній день виглядає. Виглядає воно так, що корупція, на жаль, на сьогоднішній день є поки що не поборена. Ми робимо все для того, щоб вона поборолася. Чому так важко? Ну, ви знаєте, ми боремося, знаєте, з таким не то, що трьохголовим змієм, а в того змія дуже багато голів, який взрощений всіх 24 роки, значить, незалежності нашої держави. І це є така мегапотужна структура, яка буде оборонятися всіма можливими і неможливими засобами. Вона буде чіплятися і буде намагатися боротися і проти Верховної Ради, і проти Кабінету Міністрів, і буде намагатися якимось чином побороти ту саму антикорупційну нову структуру. Але ми, звичайно, повинні допомагати для того, щоб ця боротьба увінчалася успіхом. Пане Борислав, ви також вважаєте, що прізвище головного борця з корупцією в Україні, яке стане відомо вже цього тижня, не є таким важливим? Ви знаєте, я ніколи не вірив в месію. Я не вірю, що прийде якась людина, здатна прийти, і от вона змінить наш уяву світу. Сьогодні я звертаюся до всіх громадян, особливо. Корупцію ми здолаємо тоді, коли людина про це буде казати. Коли приходить людина і з нею щось вимагають. Ви знаєте, сьогодні їхав в Житомирі, і от з Житомира в Київ, і сьогодні приклад. Прийшла людина, подала документи на комісію по оренді там якогось приміщення, дала найбільшу ціну, тут скасували конкурс, і потім передали привіт, принеси. Зараз ми розбираємося в питанні, я сьогодні і не буду стіснятися. Я вас зателефонував начальнику СБУ, керівнику. Кажу, треба розбиратися. Мені це неприємно. І я от кажу людині, ти готов розповідати про це? Ну, мені ж каже, це в моєму місті ще жить. Тобто він про це каже, але боїться, що потім інші прийдуть і йому будуть щось робити. От поки у нас не буде цього нетерпимості. Нетерпимості, да, я погоджуюсь, дуже гарне слово, до цієї корупції, поки люди не почнуть самі про це розповідати, ми не здолаємо її ніколи. Тому що, розумієте, ми постійно будемо думати, якщо це я буду, що ж люди скажуть? Як вони на мене будуть дивитися? Навпаки, ви знаєте, от коли ти приїжджаєш за кордон, ту ж саму Німеччину, там, Великобританію, все інше, і коли вони чують про наші, вони дивуються, як ви ще можете жити? Як ви пронесете свої зароблені кошти комусь? Навіщо?
За який чином там людина сидить там на своєму місці, чиновник там, чи я там не знаю, там функціонер, як там любили у нас казати. Чому він повинен сидіти і чекати, поки йому принесуть? І чому такі ставляться перепони? І от навіть я кажу про цей закон 1580, де регуляція. Дійсно, він скасовує сьогодні ліцензії, дозволи, тобто ті механізми, які були спеціально побудовані для того, щоб людина прийшла і мала перепони для своєї діяльності. Ти прийшов, щось просиш? Не змінимо. Сьогодні я просто хочу сказати, от той законопроект, дуже коротко маємо завершити. Вибачаюсь. Це закон про видобування та реалізацію бурштину. Я є автором цього законопроекту і своїми якби там колегами із багатьох фракцій ми розробили цей законопроект. Він сьогодні доречний. Якщо ви бачили, що сьогодні відбувається в Житомирській області, яка кількість сьогодні людей з лопатами йдуть, копають, перекопують. Житомирський, Рівненський, Волинський. Вони знищують сьогодні екологію. І що, і яке питання? І сьогодні, куди ти не гляньте, вони всі під кришуванням. Всі під кришуванням. Тому що як би там не було, і всі кажуть, так там же ми ж наверх віддаємо. Кажуть про копанки на сході, але мовчать про ті, які копанки так, там сьогодні творять. Сьогодні я кажу, от створення цих законів і голосування по цим законам – це і є всі дії, які дійсно припинять корупцію в нашій країні. Без якщо ми не подолаємо корупцію всередині себе, ми в житті її ніколи не поборемо там зверху. Я вам дякую за цю розмову і бажаю вам над результативною роботою і не лише цього тижня, а й далі. Глядачам нагадую, що гостями студії були народні депутати України Руслан Сидорович та Борислав Розенблат. Залишайтеся із парламентським і далі.